місто з радянським іміджем. Такою була Шепетівка ще два роки тому. 66%, тобто дві третини вулиць, тою чи іншою мірою носять червоне забарвлення. Тобто є більшовицькими, названі на честь більшовиків, людей, причетних до Голодоморів в Україні, до придушення селянських повстань. Все змінила Революція Гідності. У лютому 2014 року першою з перейменованих стала вулиця Шварца, яка за рішенням депутатів міськради отримала ім'я Миколи Дзявульського – Героя Небесної Сотні. А далі пішло-поїхало. Багато вулиць та провулків перейменували після початку війни на Донбасі. Їх назвали на честь шепетівчан, що загинули у зоні АТО. Ігор Ляшенко, підполковник перший, загинув 23 червня. Потім Ярослав Давидов, Максим Коваль. Чергова хвиля перейменувань накрила Шепетівку вже на початку 2015 року. Тоді аж 17 вулиць та провулків отримали нові назви. Зокрема, Котовського змінилася на генерала Шухевича, Куйбишева – на січових стрільців, Луначарського – на Симона Петлюри, Рози Люксембург – на княгині Ольги. Тотальні топографічні зміни розділили шепетівчан на два табори – прибічників та противників. Особливо неоднозначно тут сприйняли перейменування вулиці Ватутіна на Степана Бандери. Та всі вулиці не треба перейменовувати. Особливо Ватутіна, наш освободитель, який звільняв Шепетівку, і перейменувати в Бандеру, хіба це правильно? Жителі тепер вже колишньої Ватутіна навіть зібрали підписи проти перейменування вулиці на честь Бандери. Щоправда, цих людей місцевій владі таки вдалося переконати. Була проведена робота з людьми, було роз'яснено, хто такий Ватутін, які в нього заслуги в лапках перед українським народом, і ця хвиля протестна спала. А от зміну назви центральної вулиці Шепетівки Карла Маркса на Героїв Небесної Сотні тут сприймають позитивно. Хай буде все по-новому, раз все міняється, хай буде, бо більшість людей ніби переживають, що це кошти великі, але мені здається, що хай буде по-новому все. Я живу на вулиці Карла Маркса, яку перейменували на вулицю Героїв Небесної Сотні. Ну, я не заперечую. І навпаки, моя донька дуже зраділа, тому що я їй змогла пояснити. Вона знає, хто такий Герой Небесної Сотні, хто такий Карл Маркс, не зовсім розуміла. Проте місцевих жителів хвилює також інше питання – на які кошти здійснюють перейменування, особливо у непрості для країни часи. Це зараз недоречно, можна було й почекати ще трошки. Це зараз таке положення у нас в Україні, вже самі знаєте, що там війна, не війна, гроші треба туди, а за це треба платити великі гроші. Тим часом у міській раді запевняють, перейменування по кишеням шепетівчан не вдарить. Коштом підприємців виготовляються, коштом приватних управлінських компаній, які до функції яких і належить оновлення табличок. Тому що всі таблички наявні, вони вже застаріли і фізично, і морально. Зміна відомостей у документах у зв'язку з перейменуванням, за словами посадовців, справа, яку можна відкласти у довгий ящик. Тим же, хто захоче негайно змінити назву вулиці у прописці, процедура обійдеться менше як за 1 гривню. Світлана Русіна, Андрій Лазарук з Шепетівки для інформаційного випуску.